Presiden Amerika Serikat Joe Biden menyebut serpihan rudal yang mengenai wilayah Polandia tidak ditembakkan dari wilayah Rusia. Biden meminta semua pihak menahan diri sampai hasil investigasi resmi diumumkan. Biden menanggapi insiden rudal yang mengenai wilayah Polandia dan menewaskan dua warga sipil di sela-sela acara G20 di Bali, Indonesia. Biden dan negara-negara barat dilaporkan menggelar pertemuan mendadak di sela-sela acara G20 di Bali setelah informasi tersebut diterima. Presiden Amerika Serikat Joe Biden memberi pernyataan kepada media di Bali sebelum mengunjungi hutan tanaman bakau di Pulau Dewata. Di media sosial beredar pernyataan wartawan Polandia yang menyebut serpihan rudal berasal dari S-300 milik Ukraina. Namun informasi ini belum terverifikasi. Kementerian Pertahanan Rusia dalam pernyataan resminya membantah jika rudal tersebut miliknya. Dari serpihan yang beredar itu bukan milik Rusia, demikian pernyataan resmi Rusia. Insiden di Polandia memicu ketegangan baru Rusia dan NATO. Sekjen NATO Jens Stoltenberg juga mengimbau semua pihak menahan diri sampai penyelidikan resmi diumumkan. Polandia disebut peminta artikel 4 Aliansi Pertahanan Pakta Atlantik Utara atau NATO diaktifkan menyusul serangan ini. Artikel 4 NATO berisi tiap daerah anggota yang terancam bisa meminta pertemuan secepatnya sebelum artikel 5 NATO yang membahas kewajiban anggota NATO ikut membantu jika ada anggotanya terancam dan diserang. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky dalam pernyataan terbarunya menuduh rudal tersebut milik Rusia. Zelensky mendesak aliansi NATO menghukum Rusia. Державними кордонами вже поширюється на територію Молдови. А сьогодні російські ракети ударили по Польщі, по території нашої дружньої країни. Загинули люди. Прийміть, будь ласка, співчуття від усіх українських братів. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться? Польща, держави Балтії – це питання часу, коли б російський терор пішов далі. Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар – по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти. Я хочу зараз сказати усім нашим польським братам і сестрам. Україна завжди вас підтримає. Вільних людей терор не зламає. Перемога можлива, коли немає страху. У нас з вами немає. Хочу подякувати усім партнерам, які допомагають захищати небо. Зокрема, добре спрацювали сьогодні у нас системи NASAMS. Із 10 пусків 10 влучань. Станом на цю годину збито більше 70 ракет і 10 ударних дронів. Я дякую усім нашим американським та європейським друзям, хто допомагає нам забезпечувати такий результат. Дякую усім нашим воїнам повітряних командувань Південь, Центр, Схід і Захід, а також підрозділам протиповітряної оборони сухопутних військ. Дякую усім нашим рятувальникам, нашим енергетикам, які працюватимуть цілодобово, щоб відновити нормальне життя для українців. Відновлювальні роботи розпочались по всій країні. Ми і це пройдемо. Ми все відновимо. Росія протиставляє себе світу. Росія програє на полі бою. Росія тероризує і нас, і всіх, до кого може дотягнутися. Зробимо все, щоб її зупинити. Слава усім, хто захищає свободу. Слава усім, хто працює заради нашої перемоги. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали терористи. Слава Україні!